У Дзержинському райсуді обирають запобіжний захід трьом підозрюваним у катуванні харків'янки Праскою. Першим до зали заводять безробітного львів'янина Олега Терлецького. Прокуратура наполягає на триманні під вартою без права внесення застави, бо, зазначають, Терлецький неодноразово судимий. Існує ризик знищення, сховання або спотворення будь-якої речі з документів, які мають остаточне значення для встановлення обставин вказаного кримінального правопорушення. А також незаконного впливу на потерпілого або свідків вказаного в кримінальному провадженні, а також вчинені кримінальне правопорушення, оскільки існують достатні підстави вважати, що підозрювані продовжують свою злочинну діяльність. У ніч проти 19 травня 56-річну власницю будинку на вулиці Академіка Погорєлова під тортурами змусили віддати заощадження. 60 тисяч євро, 50 тисяч доларів, вироби із золота і наручний годинник. У Нацполіції повідомили, затримані скоювали подібні злочини в чотирьох областях. Ретельно вивчали своїх жертв та їхній фінансовий стан. Где-то 8-10, 8-15 шла здесь, и тут, ну, стояла же полиция, собирала свой чемодан. Одна здесь машина была, вторая там. Вночі було тихо, зазначають сусіди, тож шоковані тим, що поруч із ними відбувалися такі події. Спали, да, муж ще кошку звав в 3 ночі. Говорить, все спокійно, тихо, сусідка туди в час ночі. Говорить, я сиділа ще в інтернеті, все так, нічого, нікого. Трьох ймовірних нападників правоохоронці затримали на трасі Київ-Житомир поблизу столиці. У них вилучили речові докази. У Терлецького, розповіли у прокуратурі, знайшли годинник. На ньому було вигравіровано ім'я потерпілої. Шапку на очі, і після цього в мене з'явилися ті речі. Потім в мене їх вилучили, що є в протоколі записано. Цього злочину я не вчиняв. Чи перебували у вас грошові кошти? Так. 3600. Гривнями, українськими гривнями, 250 євро. Терлецький додає, ніколи не бував у Харкові, а в момент затримання повертався додому із Києва до Львова. І каже, у столиці був за сімейними справами. Остання судимість у нього не пов'язана з застосуванням насильства, тому я вважаю, що можливо залишити його на свободі. Або вже якщо судом визначиться запобіжний захід у вигляді тримання під варти, то хоча б визначити розмір застави. Зрештою, суд підтримав прокуратуру і відправив Терлецького до СІЗО без права внести заставу. Вікторія Яковенко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». Моторошна ДТП на Білгородському шосе під Харковом. Легковик розірвало навпіл. Як розповіли в облуправлінні ДСНС, в районі селища Лісне, неподалік Кільцевої, зійшлися лоб до лоба ГАЗ і Субару. Обидві автівки вилетіли з дороги. Волгу до всього розірвало навпіл. Спалахнула пожежа, тож на її гасіння виїжджав підрозділ надзвичайників. Жертв вдалося уникнути. Обидва водії отримали травми і їх ушпиталили до Харківської лікарні швидкої допомоги. В результаті події автівка ГАЗ розлетілась на дві частини, після чого загорівся її моторний відсік. До місця події прибуло відділення служби порятунку на автоцистерні та швидко загасили полум'я в автомобілі. У мужчини 67 років, це Волга, ЧМТ і перелом ключиці, а у мужчини 35 років, водитель Субару, у нього перелом голені. І ще дві аварії вже у Харкові. О 7:30 ранку на вулиці Краснодарській автомобіль ВАЗ влетів у паркан житлового будинку. Як розповіли в облуправлінні патрульної поліції, у результаті постраждала пасажирка. Її доправили до лікарні. Пізніше на вулиці Леся Сордюка під колеса легковика потрапила 6-річна дитина. За даними Центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф, хлопчик отримав черепно-мозгову травму, а також переломи стегна і передпліччя. Його ушпиталили. Переходили родители с ребенком на пешеходном переходе, чувствовали себя беспечно, ребенок бежал впереди, автомобиль, который скрылся, предположительно, Волга сбил.
побили та незаконно позбавили волі. У Харкові повідомили про підозру трьом вимагачам. Як розповіли в облпрокуратурі, у жовтні минулого року фігуранти підстерегли чоловіка біля будинку на вулиці Плиточній і вимагали в нього $1300. Коли той відмовив, забрали автівку. Ще один епізод стався в листопаді на вулиці Південно-Проєктній. У під'їзді бандити з ножем вимагали в чоловіка $300. Наділи йому на голову мішок, скували в кайданки і заштовхали в машину. І зрештою відібрали телефон. Трьом фігурантам загрожує до 7 років тюрми. В Орджонікідзевському райсуді Харкова вкотре засідання у справі колишньої міської голови Слов'янська Нелі Штепи. Її, нагадаю, обвинувачують у сепаратизмі. На черговому слуханні – допит свідків сторони обвинувачення. Мені було б комфортно, якби у мене президент був Путін Владимир Владимирович, ніж президент Турчина. Чесно, не знаю, як його звати. Я хочу, щоб ви знали, що це не якісь люди приїжджі до Западної України, як ви помислили, сьогодні переживають. Сьогодні це наші донбаські ребята. Саме за перебування Штепи на посаді міського голови Слов'янська у квітні 2014-го місто зайняли бойовики. Інкримінують зміну, заклики до зміни територіальної цілісності України та сприяння діяльності терористичної організації. Судді Штепа каже, що є патріоткою України і до сепаратизму не причетна, але із журналістами спілкуватися відмовляється. Ні, нічого не буду казати взагалі. У нас адвокат. Про те, що Штепа не сприяла бойовикам у захопленні міста, на суді говорили свідки, колишні депутати Слов'янської міськради. Чи було таке, що при вас, чи присутність інших депутатів, Штепа висловлювалася з приводу розділу територіальної цілісності України? При мені такого точно немає. За словами прокурора, Штепа під домашнім нічним арештом до 1 червня. Відтак вони подадуть клопотання про подовження запобіжного заходу. Те, що стосується того запобіжного заходу, який є на сьогоднішній день у вигляді нічного домашнього арешту, я вважаю, що він не обґрунтований. Справа триває вже 8 років. І є такий термін, як розумний строк. І от, на мою думку, цей розумний строк вже давним-давно сплив. Наступне засідання суд призначив на 6 липня. На ньому продовжать допит свідків у сторони обвинувачення. Алла Мартин, Олександр Воробйов, медіагрупа «Об'єктив». У Чугуєві пацієнти побили медиків. Інцидент стався в центральній районній лікарні напередодні ввечері. За словами активіста Романа Лихачова, бійку влаштували двоє братів. Один із них звернувся до медзакладу із травмою ноги. Коли брати дізналися, що операційна зайнята і треба почекати у приймальні, накинулися на лікаря та медсестру, розповів активіст. На місце виїжджали правоохоронці. Вони припускають, що чоловіки були підхмелені, однак аналізи здавати не захотіли. Крім того, копи встановили, що травму чоловік отримав у ДТП, коли був за кермом мотоцикла, ймовірно, на підпитку. Наразі на постраждалого в аварії водія-нападника склали адмінпротоколи за керування в нетверезому стані і порушення правил ПДР. Також відкрили кримінальне провадження щодо бійки в лікарні. Бунтівникам загрожує до 5 років обмеження волі. Вони ж після того, як побили лікарів, вони втекли. Вони там якимось посвідченням антикорупційного бюро розмахували, кричали, що всіх посадять, і в подальшому кудись уїхали. У лікаря я знаю, що перелом ребра і синці є. У іншої лікарки там в зубах мост оцей пошкоджений. Вночі так почали надавати, там на рентген направили. У Харківському дитячому центрі спалах кишкової інфекції. Наразі зареєстровано 3 випадки гастроентероколіту, повідомляють у обласному лабцентрі. 20 травня вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей та сімей «Гармонія» ушпиталили до стаціонару з такими симптомами, як слабкість, рідкі випорожнення та блювота. Зараз усі троє отримують лікування. Фахівці ж проводять епідрозслідування за відібраними пробами води і страв, а також обстежують контактних осіб. У 5 людей виявили антиген ротавірусу.
19 мешканців Харківщини померли в четвер від наслідків ковід. Вірус протягом доби підтвердився у 299 людей. Одужали 1132 особи, повідомляють в обласному лабцентрі. Із початку пандемії в регіоні зареєстровано майже 145 тисяч випадків ковід. Одужали 127 тисяч хворих. Понад 3 тисячі людей, на жаль, померли. Наразі на Харківщині щеплення зробили 48,5 тисяч мешканців. Свідоцтва про вакцинацію від коронавірусу введуть в Євросоюзі із 1 липня. Вони будуть цифровими, проте при необхідності документ можна буде отримати і в паперовій формі. Про це повідомляє Deutsche Welle. У Євросоюзі називають введення сертифікатів важливим кроком для того, щоб відновити свободу пересування. Враховуватися будуть, зокрема, щеплення від коронавірусу, зроблені препаратами, що не були схвалені в ЄС. Раніше Європарламент хотів обмежитися тільки вакцинами, допущеними європейським антигеном лікарських засобів. 16 травня, ранок, Кіпр. Харківські відпочивальники, у яких запланований рейс додому, застрягли на борту в очікуванні відправлення літака. Пробували самоліті там три з половиною години. Видно було, що вони там куди-то дзвонили, куди-то там пытались суетились. Лица у них потихоньку мінялись у стюардес. І нам сообщили, що Харків не підтверджує виліт самоліту. Нічого не пояснюючи пасажирам, авіаперевізник переніс політ із Кіпру до Харкова на наступний день. І так три дні поспіль, доки компанія не повідомила. Рейс до Харкова скасовують, а проживання у готелях і трансфер – власним коштом, розповідає відпочивальник Артем. Супервайзер вже сказала, що в цей раз вже все, гостиниці вже не буде, нічого не буде. Ми вже вас не повинні везти, не повинні сидіти. Ми, соответственно, купили на кіпрській авіалінії вже білет на 7 утра. І от вчора в 7 утра ми чітко взлетіли, в 10-10 приземлились вже в Борисполі і самі вже добирали, самі до Харкова. За підрахунками Артема, матеріальні збитки через скасування рейсу перевищили вартість тижневого відпочинку на Кіпрі – плюс 14 тисяч гривень. І його сім'я не єдина, яка постраждала. Вслідці переносу рейсу авіакомпанії «Візер» ми потратили на покупку нових білетів 5300. В общій сложності ми більше 7,5 тисяч потеряли. Не вважай тих грошей, які потеряли тут, не виходя на роботу. Частина харків'ян та жителів області досі очікує на Кіпрі авіарейсу. Він запланований на 23 травня. Проте їм, на відміну від туристів, які вилетіли раніше, компанія проживання оплатила, каже Єлизавета Шилова. Це перший такий експірієнс, коли рейс переноситься і потім в итоге відміняється. Звучало, що все, тепер далі ви живіте самі, кормите самі, беріть білети, як хочете, так і вибираєтесь. Да? Wizz Air просто верне вам білети за той рейс, який в итоге відмінив. Но потом, в общем-то, мы получили информацию, что Wizz Air продолжает оплачивать нам проживание и два раза в день нас кормит. Між відпочивальниками ширилися чутки, що рейс із Кіпру не приймає саме Харків. Проте таких повноважень аеропорт не має, розповів телефоном його комерційний директор. Авіакомпанія повинна отримати назначення, яке видається двома странами, між якими виконується рейс. В даному випадку це Госавіаслужба Кіпра і Госавіаслужба України. Какое из разрешений авіакомпанія не получила, чому этот рейс був отменен, это надо уточнять в авіакомпанії. У відповіді на наш запит представниця авіаперевізника причину скасування рейсу не пояснює. Виконання рейсу затрималось і врешті було скасоване через адміністративні питання. Пасажирам цього рейсу було повідомлено та запропоновано розміщення в готелі, а також альтернативний розклад рейсів. Крім того, їм запропонували можливість отримання компенсації. Запит медіагрупа «Об'єктив» надіслала і до Державіаслужби. Враховуючи те, що Wizz Air Hungary є іноземним авіаперевізником, Державіаслужба не володіє і не зобов'язана відповідно до її компетенції, передбаченої законодавством, володіти інформацією щодо причин скасування рейсу та, відповідно, подальшого його виконання. Алла Мартин, Олександр Воробйов, медіагрупа «Об'єктив». Збиття літака міжнародних авіаліній України поблизу Тегерану було навмисним терористичним актом. Про це оголосив Верховний суд канадської провінції Онтаріо, повідомляє CBC News. Суддя виніс рішення проти Ірану за позовом, поданим 4 сім'ями загиблих. У справі обвинуваченими фігурують Іран, Революційна гвардія, Збройні сили Ірану та Верховний керівник Алі Хаменеї.
На борту літака МАУ загинули всі 176 пасажирів та членів екіпажу, зокрема 55 громадян Канади та 30 постійних мешканців країни. Встановлено, що на основі балансу ймовірності ракетні атаки на рейс 752 були умисними. Позивачі довели, що збиття обвинуваченими рейсу 752 було актом тероризму і являє собою терористичну діяльність. Минулої доби на Донбасі бойовики 10 разів порушили режим припинення вогню, гатили з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Російські окупанти обстрілювали наші позиції неподалік Південного, Павлополя, Авдіївки, Шумів та Гнутового. Як повідомляють у штабі ООС, втрат серед українських військових немає. Від початку поточної доби ворог двічі порушив домовленості. Поблизу Пісків противник відкривав вогонь із мінометів 82-го калібру та великокаліберних кулеметів. У передмісті населеного пункту Водяне окупанти застосували у бік позицій українських захисників ручні та станкові протитанкові гранатомети. Міністерство цифрової трансформації запустило платформу і чат-бот «Свої», за допомогою якого громадяни зможуть спілкуватися з місцевою владою, отримувати консультації, підтримувати місцеві петиції, брати участь в опитуваннях і дізнаватися новини своєї громади через смартфон. Про це повідомляють у Мінцифри. У свою чергу платформа «Свої» надаватиме місцевій владі можливість безоплатно створювати якісні та функціональні сайти громад. Чат-бот доступний у месенджерах Telegram і Viber. Ми розуміємо, що сьогодні треба сформувати в кожній громаді, щоб кожна громада стала на шлях цифрової трансформації, для того, щоб кожна людина відчула на собі, що таке зручні сервіси, що таке зручні послуги, що таке пряма, легка комунікація з владою, як зробити так, щоб приблизити людей до влади. Безкоштовний вхід до оновленого зоопарку, який планують відкрити цьогоріч до Дня міста, розповсюджуватиметься тільки на харків'ян. А от гостям міста, зокрема й мешканцям області, доведеться платити. Про це виконуючий обов'язки мера Ігор Терехов заявив на зустрічі з журналістами. Проте точної вартості квитка не назвав. Попередньо 200 гривень для дорослих і 100 для дітей. Ідентифікувати містян, пояснив чиновник, скоріш за все будуть за так званою карткою харків'янина, яка ще не запровадила. Ще один поїзд до Одеси, який проїжджатиме через Харків, призначила «Укрзалізниця». Він почне курсувати із 3 червня. Як зазначають у залізничній компанії, потяг курсуватиме з Лисичанська через день по непарних числах, зворотно – по парних. Зупинятися буде не тільки у Харкові, а ще у Куп'янську, Чугуєві, Люботині та Коломаку. Раніше «Укрзалізниця» призначила 4 поїзди з Харкова до морських курортів. 2 до Одеси і по одному до Бердянська та Генічеська. У рубриці «Об'єктивні ціни» – вартість сухої дитячої молочної суміші. На цьому товарі ви можете заощадити 12,5 гривень. Курс валют від Нацбанку – долар 27 гривень 47 копійок, євро 33,52, польський злотий – 7,43. Ночью на конспектах, на виписках із учебників спалося дуже хорошо. Учасники ЗНО прибувають до пункту тестування, що базується у ХПІ. Основна сесія стартує хімією. Учениця 11 класу Поліна зізнається, перед іспитом трохи хвилюється. Я поки ще не определилась, куди іменно я поступаю хімію, тому що я ще з начальної школи мене якби привлекала хімія, там опити всякі різні, різнообразні. Жалко, звісно, що в школах цих опитів немає. А от Владислав не бентежиться. Хлопець каже, за 2 місяці до ЗНО налаштував себе ставитися до тестів, як до звичайної контрольної. Напередодні, за словами Владислава, не повторював формули, а дивився, як накачати біцепс. Я на самом деле рассчитываю не на високий, тому що я адекватно оцінюю свої знання і, чесно сказати, їх почти нет. Что-то там плаваю, но мне самому на самом деле интересно. Пускай
Прибувати до пунктів ЗНО починають о 9:50, щоб уникнути скупчень біля входів. Зайти на іспит можна протягом години. На вході роблять температурний скринінг. Із собою абітурієнти мають сертифікат ЗНО, паспорт та запрошення перепустку. Софія – відмінниця. Із 8 класу мріє стати лікаркою. Синдром отличницы какой-то немножко помешает, да, как-то те, кто слабее учится, наоборот, более уверены в своих силах, но в целом, надеюсь, все будет хорошо. Підтримати Софію прийшла вчителька хімії Анна Промоскаль. Жінка каже, у своїх учнях не сумнівається. Якщо діти хорошо знають математику, то це не проблема підготуватися. Але основна проблема, що діти на сьогодні не вважають в умі, вважають з допомогою калькулятора. Тому основна проблема при підготовці до ЗНО – це навчити їх вважати знову стовбик. В аудиторіях абітурієнти вже не такі балакучі. За партами сидять по одному в шаховому порядку. На столі тільки антисептики, вода, ручка та документи. У кожній аудиторії двоє інструкторів. Вони розповідають правила тестування та слідкують, аби ніхто не списував. Усі двері зачиняють о 10:50. І починаємо читати промову. В цій промові от написано права та обов'язки дітей. Після, інструктор починає, ми відкриваємо пакет, починаємо роздавати завдання. На годиннику 11:30. Розпочався перший іспит у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Сьогодні складають хімію. На складання іспиту з хімії відведено 150 хвилин. Як розповідають у Харківському центрі якості освіти, результати цього тесту учасники отримають 18 червня. І додають, у регіоні цьогоріч на ЗНО з хімії зареєструвалися 796 осіб. На жаль, з'явилося дуже мало. Явка 81% цього склала, 19% – це 152 чоловіки. Чогось не дійшли. Наступним складатимуть ЗНО з іспанської, німецької та французької мов 24 травня, а 25 числа – з англійської. Цьогоріч абітурієнти можуть пройти тести з 5 предметів. 4 з них – це державна підсумкова атестація у формі ЗНО. Вікторія Яковенко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». Відбулося вручення національної премії імені Тараса Шевченка. У церемонії взяв участь президент Володимир Зеленський. Премію присуджено режисеру Валентину Васяновичу та художнику-постановнику Владлену Одуденку за фільм «Атлантида». Письменниця Оксана Луцишина отримала відзнаку за роман «Іван і Феба», а журналіст Станіслав Асєєв – за книгу «Есеїв в ізоляції». Також лауреатами стали представники музичної агенції «Ухо», художник Борис Михайлов за проєкт «Випробування смертю», режисер-постановник Сергій Маслобов, Ойщуков, художниця по костюмах Наталія Рудюк та композитор Олександр Бегма отримали премію за виставу «Верба» за мотивами драми «Феєрі. Лісова пісня». Що символічно, все це відбувається в рік 30-річчя незалежності України. Мені здається, що це символічно і це головні символи України. Це дійсно наша конституція, наша армія, наша авіація і наша культура. Наша премія. Ваша премія. Премія кожного українця. Квартира номер 46 в одному з будинків на Римерській. Колись тут жив відомий літератор та філолог Юрій Шевальов. А зараз, через сотню років, тут же будуть творити сучасні майстри слова України. Квартиру Харківському літературному музею передали в управління меценати, які її купили. Сюди вирішили запрошувати митців, аби ті творили. Такою ж квартирою музей володіє і в будинку «Слово». Цей же дім, що на Римарській, здавна називають «Саламандрою». Там, де можна зберегти автентику, ми максимально її зберігаємо. Буквально оці от шпалери шар за шаром знімались для того, щоб дочиститись до 16-го, до 15-го року, фактично, того, що тут було. І далі ми дивились те, що можна залишити. Те, що можна реставрувати, воно реставровано. І першим резидентом, який працюватиме в квартирі Шевальова, став Юрій Андрухович, український письменник, родом з Івано-Франківська, який був особисто знайомий із митцем. Він дуже похвалив мій роман, назвавши цю прозу шампанською. Після чого ми перетнулися особисто в 93-му році у Львові. Це було теж у помешканні.
Ось це фасад будинку, який виходить на Римарську. А зовсім поруч, буквально за декілька десятків метрів, розташована Харківська обласна філармонія. І саме цей зв'язок виявився дуже важливим для Юрія Андруховича. І ось чому. Тут у 24-му році, як ви чудово знаєте, так, зазвучала перша радіостанція. Тут якраз відкривається резиденція. І якраз це місце, звідки звучали перші слова «Алло, алло, всім-всім-всім, говорить Харків». Це місце тут, можна сказати, навпроти, так, тому що це філармонія. Саме над роботою, пов'язаною з радіо, працюватиме Андрухович. Каже, що писатиме радіоскрипт. Та коли митець з'їде, квартира не залишиться пустою, переконують організатори проєкту. Літмузей запрошуватиме авторів із різних куточків України та світу. Це ж не просто квартира, це ж не просто от стіни, а це резиденція. І що це для нас можливість вести діалог і запрошувати людей, яких ми любимо, людей, які для нас дуже важливі, і людей, для яких, я дуже сподіваюся, важливий Харків. Цьогоріч резиденція прийматиме британського режисера Джонатана Беншауля та берлінського музиканта Юрія Гурши. Останній спільною з Жаданом створить музичний альбом на тексти футуристів 20-го століття. Артем Листопад та Микола Кузін, медіагрупа «Об'єктив». Традиційна вишиванкова хода розпочалася на Майдані Конституції. Просто зараз декілька сотень харків'ян у національних сорочках йдуть по вулиці Сумській. Для дотримання дистанції у руках тримають рушники. Цьогоріч – ювілейний день вишиванки. Свято відзначають в Україні в 15-те. У 2006-му таку ідею запропонувала студентка Чернівецького національного університету. День вишиванки проводять щорічно у 3-4 травня. Ще нам, браття, українці, усміхнеться доля. Хода організовувалась переважно під День Незалежності України. І десь роки 3-4 тому ми з просвітою вирішили, що все-таки ходу треба робити в День вишиванки. Минулоріч ходи не було через карантинні обмеження. Цього разу вишиванка об'єднала декілька сотень людей. Дитина, як народжується, то їй дарують хресні батьки вишивану сорочку першу. От, і потім, як і ховають, теж вдягають вишивану сорочку. І на весіллі, і на свята всі. Це як склалося так. Вона дуже давня, ніхто не знає, коли з'явилась. У багатьох народів вона є, але в Україні вона набула з такого особливого значення. Іноземці також одягли українські національні сорочки. Студент-медик з Індії Куш щороку бере участь у вишиванковій ході. Мені просто дуже подобається цей праздник, і мені вже тут 6 років, і кожен рік я тут хожу з вишиванкою своєю новою, і просто мені дуже подобається культура українська, і обожаю просто цей праздник. Ганді переїхала до України з Чечні майже 20 років тому. Україна для мене – це моя втора родина, яку я люблю не менше, ніж свою родину. Деякі харків'яни прийшли родинами. Наша, скажімо так, вишиванка, вона взагалі походить з Волинської області, хоча ми живемо тут. Її ще шила моя прабабуся для мого батька, потім вона в спадщину до мене перейшла. Головними правилами ходи були наявність захисної маски та рушника для дотримання соціальної дистанції. Він вишитий в 1898 році. Йому більше 100 років. Це сімейна реліквія. Ну, це сімейна традиція, перш за все. Вона передається із покоління в покоління. Аліна Котлярова власноруч вишила своє вбрання. Рушник, розповідає жінка, є для неї особливим, адже дві її доньки проходили службу в батальйоні «Айдар» у 2014-му. Вишивала його майже 10 років. Цей рушник пройшов і Майдани, і повстання Україна, був у Донецьку у 13-му році. Я збирала підписи письменників, поетів, науковців, а потім хлопців і дівчат, які були на фронті. Учасники ходи розгорнули 100-метровий прапор України. Ну, це символізує Україну насправді. Мені здається, що дуже важливо сьогодні, коли у нас іде війна, коли коронавірус, коли багато різних у нас негараздів, показати, що ми не здолана нація. І вишиванка – це символ України. І тому сьогодні от ми показуємо, що ми не переможні і що Харків є Україна. Завершилася вишиванкова хода на Майдані Свободи. В облуправлінні Нацполіції зазначили, що в ній взяли участь 650 людей. Василиса Степаненко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».
У неділю в Харкові в районі Південного вокзалу продовжать знесення комплексу покинутого елеватора. 7 місяців тому вже ліквідували адмінспоруду, а минулої неділі – вежу. Як розповіли в міськраді, 23 травня демонтуватимуть нежитлову будівлю. У зв'язку з цим рух транспорту на ділянці вулиці Євгена Котляра буде заборонений з 10 до 11 ранку. Елеватор, який запрацював ще у 1900 році, після розпаду СРСР не використовували. Тож комплекс поступово руйнував. На його місці планується будівництво житлового мікрорайону. Щороку у третю п'ятницю травня відзначається День видів під загрозою вимирання. За словами фахівців, останнім часом фіксують доволі швидке зникнення деяких груп тварин. Серед них – індійські слони, амурські тигри та орангутани, які утримуються в Харківському зоопарку. Пара суматранських орангутанів, ярчайший представитель своєго віду – це Флора и Жари. Они совершенно разные по характеру. Жари у нас оппортунист, Флора такая более глубокая, очень умная. У дикій природі, за підрахунками фахівців, залишилося близько 14 тисяч орангутанів. Тепер вони мешкають лише на островах Суматра та Калімантан. А колись людиноподібні мавпи заселяли всю територію Південно-Східної Азії, розповідають у зоопарку. Назва цього роду людиноподібних мавп походить від двох малайських слів і означає «лісова людина». Орангутани стали жертвами знищення пралісів під плантацією олійної пальми. Під загрозою вимирання й найбільша сухопутна тварина азійського континенту – індійський слон. Наразі їх залишилося близько 25 тисяч. Усе через браконьєрство та використання у туристичній галузі, пояснює Ткачова. Тим часом найбільший підвид тигра на планеті став одним із найрідкісніших хижаків. Амурський тигр занесений до Міжнародної червоної книги. Але завдяки різноманітним природоохоронним програмам чисельність амурського тигра за останні 15 років зросла до 580 особин. Експерти вважають, завдяки таким проєктам усього за кілька років вдасться збільшити кількість тигрів до 700 особин. Схожі програми реінтродукції впроваджуються для всіх видів, які знаходяться на межі вимирання або зовсім зникли в дикій природі, пояснюють у зоопарку. Ніколь Костенко, медіа група «Об'єктив». До Харкова повернулася збірна України з артистичного плавання, яка на чемпіонаті Європи в Будапешті здобула по 4 золоті і срібні нагороди. Результат найкращий серед команд учасниць. Змагань у цьому виді спорту не було більше року, і це проблема, кажуть тренерки. Адже немає мети, до якої прямувати. Отже, немає і мотивації. Тренера теж, тобто це на підсознательному рівні. І дівчатки, спортсменки, всі стараються підвести ітог своєї роботи. Вот. И просто тренировки – это, конечно, монотонно, где-то как-то неинтересно, а старт – это уже эмоции, это адреналин и соперничество. Єдина представниця збірної, в якої є всі 8 медалей – Марта Федіна. Окрім групових і дуетних програм, вона виконувала сольні номери. Оскільки мова про творчий вид спорту, перелаштовуватись з одного виду на інший доводиться і фізичної подумки, каже плавчиня, та особливо це її не переймає. Не то чтобы прям легко, но точно, что не тяжело. Потому что когда музыка играет, как-то вот у меня внутри само оно как-то, вот, знаете, вот смена происходит. И вот там под каждую музыку, в принципе, свою, как-то ты вот по свою эмоцию показываешь, свои движения. И оно уже как-то, наверное, на тренировках такого до автоматизма доходит, что, в принципе, ты об этом даже не задумываешься. На світовій арені збірна України виокремлюється акробатичними елементами. Їх виконує Аліна Шинкаренко, бо вона найменша і найлегша. Її зручно виштовхувати з води. Зазначає, що акробатикою має займатися додатково до плавання. Самої наявності стрибку недостатньо, потрібно ще виконати його чисто. Треба красиво зайти в воду, чисто, там, не ляпнутися на живот або на спину. Ну, в принципі, судейство оцінювання, як і в прыжках воду. Зараз вводять систему, де буде цінитися сложність, чистота, входу, відходу, висота відходу, все буде як в прыжках воду. Збірна України повністю складається з представниць Харківської області. Команда має обидві ліцензії на Олімпійські ігри в дуетних і групових програмах. На минулій Олімпіаді в Бразилії українки посіли 4-те місце, поступившись збірні Японії менше балу. Наразі дівчата готові виправити цю математичну похибку. Ми, звісно, будемо працювати на золоту медаль, це без цього нікуди, але, думаю, з Японією будемо боротися в притирку. А осталось в Ріо вот эта вот спортивная злость на них? Да, осталось. Но мы же на чемпионате мира в Гуанчжоу мы у них выиграли, поэтому я надеюсь, что судьи также будут судить. Олександр Григоров для медіагрупи «Об'єктив».